Українські школярі розмовлятимуть ще на одній іноземній мові. Так, з нового навчального року набирає чинності розпорядження Міністерства освіти і науки, яке вводить обов'язкове вивчення додаткової іноземної мови, починаючи з 5 класу. Згідно статистики, 52% шкіл обрали для вивчення німецьку мову, 23% – російську, 14% – французьку, а також англійську, польську та іспанську мови. Як ставляться херсонці до такої зміни? Це правильне рішення, тому що сейчас в нашей стране без двух языков нет такого, чтобы там поступить там куда-то. То есть нужно знать обязательно два языка, хотя бы два. Я считаю, что надо учить языки, и русский, украинский, и немецкий, и английский, все. Мне кажется, проще английский, либо какой-то один язык. Немножко тяжеловато будет детям. Я знаю, что это тяжело, но это нужно. Сейчас в наше время это нужно. Без него никуда. Замечательно. Учиться, учиться и еще раз учиться. Это очень большая нагрузка, и я вообще, вот у меня сестра, например, пришла в 5 класс, ну, они выбрали русский язык, так это гораздо проще, ну, учить, а английский она тоже очень плохо знает, и еще плюс добавится французский или китайский, или какой-то, это вообще. Хорошо, прекрасно даже. В Швейцарии вообще с 1 класса учат иностранные языки, и по году добавляют каждый год новые. Так что я приветствую. Расширять знания нужно, и общение легче детям. Та й в житті люди, які знають багато язиків, їм проще спілкуватися. Сашко, починаючи з цього року, вивчатиме німецьку. Для нього ця мова – щось зовсім нове. Ми його ще не вчили. Я думаю, що нормально буде. Вчительниця. Будемо добре вчитися, сподіваюся. Мати Сашка вважає, що додаткова мова лише погіршить загальну успішність навчання її сина. Проте без володіння іноземною мовою в наш час ніяк. Ну, якби вони теж потрібні. Не знаю, може справимося. Англійський він неплохо, а от німецький – це для нас щось нове. Будемо якось старатися. Христина вважає, навпаки, іноземна мова не може заважати навчанню. Іноземні язики не нагружають, я так не вважаю. Ну от швейцарський опит, вони кажуть, що дитину не мішає. Сестра Анастасії плюс до другої іноземної мови хотіла вивчати ще й японську. У неї дуже великий кругозор, тому вона, наоборот, вивчити, ще хотіла японський вчити. Тому для неї це дуже добре, вона дуже рада, тому що англійський, буде німецький, ще вона дополнительно буде язик вчити. Думки херсонців здебільшого розбігаються, хтось радіє, хтось обурений цим нововведенням. Відтак, чи потягнуть українські школярі другу іноземну мову і які наслідки матиме ця законотворча ініціатива, побачимо згодом. Зараз Атріан Віталій, Бізюк, телеканал «Херсон плюс».